Так, ми продовжуємо цикл наших лекцій з проектування, експлуатації та реалізації криптографічних систем. Сьогодні ми завершуємо тему базові криптографічні протоколи. Я нагадаю, що двома базовими криптографічними протоколами є системні протоколи інтерактивних доказів, доведення знання, на базі яких будуються протоколи автентифікації, вони поділяються на протоколи з частковим розголошенням та протоколи з нульовим розголошенням. І другий базовий протокол – це протоколи розподілу секретів. Сьогодні ми з вами розглянемо так звані проміжні протоколи криптографічні, теж базові, до яких відносяться протоколи прив'язки до біту, далі протокол, ну, скажімо так, ментального покеру, або ми будемо його називати, розподіленого генерації випадкових чисел. І третій протокол – передачі із забування. Передачі біту із забування. Чому вони є, ну, такими, будучи у нас базові вже протоколи верхнього рівня, такі як SSL, TLS та IPsec. Це такі вже базові протоколи, практичні базові протоколи більш високого рівня. Це проміжні такі протоколи. Чому проміжні? Тому що деякі вважають, що їх можна реалізувати за допомогою цих двох базових протоколів, але вони є досить самостійними для того, щоб використовуватись подальшому окремо для побудови більш складних протоколів на цьому рівні. Вони є дуже цікавими, отож ми розпочнемо з протоколу прив'язування до біту. І сформулюємо, по-перше, що ми бажаємо цьому сенсі зробити. Ну, нехай у нас є два абоненти А та Б. І абонент А бажає зробити ставку якусь у Б таким чином, щоб Б не зміг змінити ставку. Тобто А робить випадковий вибір. Наприклад, може грати на іподромі, так, дистанційно. Вона робить деякий випадковий вибір з величини якоїсь, ну, наприклад, у нас є якась там множина там С, да? І ось А робить випадковий вибір, не знаючи, випадковий вибір з цієї множини, таким чином, щоб після цього Б не зміг, по-перше, не знав, який саме вибір був зроблений, по-друге,
а не, мог, не, змі, не може змінити цей вибір самостійно. Давайте сформулюємо більш формально цю задачу. Значить, A формує деяку CXR. CXR. Це відома, будь-яка відома функція від аргументів. І B знає вибір значення цієї функції, але не знає ні x, ні r. Ну і для спрощення задачі ми будемо вважати, що у нас x – це від. Тобто Аліса, чи абонент А, обирає деякий додатковий біт, повідомляє про свій вибір Б. Б не знає вибір А, але А потім не може відмовитись від свого вибору. Ну, класична гра ставки. Так. Ну, давайте подивимось на стратегії порушника. Стратегії порушника. Ну, перша стратегія. Б може визначити значення х, яке йому надав А. А може, коли відкриває х і r, таким чином вибрати r, що довести b, що вона вибрала саме виграшний х-штрих. Відповідно до цих стратегій супротивника, ми вводимо наступні поняття. Перше. Секретність протоколу. Це те, наскільки протокол захищений від атаки 1. Тут може бути декілька варіантів. Безумовна секретність або теоретика інформаційності, як ми з вами завжди говоримо. Тобто розподіл це 0R приблизно дорівнює 1R. Що це означає? Що якщо існує там декілька, там, наприклад, 9 різних R, так, таких, що у нас А дорівнює С 0R, то тоді існує 9 таких самих А, що це 1R. Тобто ми не можемо зробити вибір між ними. Друге. Обчислювальна секретність. Розподіл
C0R приблизно вирівнює C1R. Таку літеру А. З точністю до алгоритму розпізнавання поліноміальної складності. Тобто будь-які алгоритми поліноміальної складності не в змозі відрізнити C0R від C1R. Ну і якщо ці алгоритми ймовірності, то ймовірності, то з ймовірністю одна друга. Тепер друга властивість. Друга властивість визначення. Тобто перша властивість стосується першої стратегії супротивника. Друга. Зв'язність. Перше, безумовна зв'язність. Знову таки. Це тоді, коли біг Б однозначно визначається СБР. Тобто ці дві множини C0,1 і C1R, вони не пересикаються, не перетинаються. Тобто немає такої для цих множин. Тобто C0R з C1R дорівнює порожньому. Тобто ми однозначно страхуємо Б від стратегії А. І знов таки обчислювальна зв'язність. Обчислювальна зв'язність, що дуже обчислювально складно, ну, тобто ніяким алгоритмом ймовірностним поліноміальної складності неможливо підібрати F0, R1 таку, що C0, R1 буде дорівнювати C1, R1, R2, R0. R0 і R1. Тобто те ж саме, але вже теж з точки зору теорії складності. От ми, коли ми ввели такі дві визначення, два таких визначення, тобто секретність та зв'язність, ми можемо далі розглянути побудову протоколу прив'язки до біту. Протоколу прив'язки до біту. Ну, нагадаю вам теж, що таке одностороння перестановка. Це біективна функція, визначена на одній такій же множині і має дві властивості. Перша, f обчислюється за поліноміальний час. Друге. Вимога до F мінус 1
не існує полінеміального, ймовірносного. Алгоритму. Який би обчислював F-1. Тобто всі алгоритми полінеміальної ймовірності, їх успіх роботи близький до 1,2 в степені N. Ймовірність їх успіху. Третє. Існує предикат, так зване ядро, 0,1n, 0,1, таким чином, що по f от x складно обчислити h от x. Тобто, пам'ятаєте, що торік ми казали про існування ядра односторонньої функції. Це я просто нагадую. І давайте сформулюємо наш протокол. А потім наведемо практичні її приклади. Перше. Стадія інсталяції. Стадія інсталяції. Ми обираємо деяку функцію односторонньої перестановки F та предикат H. Друге. Стадія прив'язки. Стадія прив'язки. Обираємо випадково F. Обчислюємо А обираємо. І надає B. B обчислює FP. Порівнює з тим, що посилала раніше XRA. Де це? А ну тут Б. Значить, де це Б R дорівнює F от R B сума по модулю 2 H от R. B обчислює F от R і порівнює з тим, що раніше посилала А. Давайте, мабуть, по шагам розпишемо, тут так не буде зрозуміло. Так, перший шаг, давайте. Перший шаг.
Це випадковий вибір N. Далі. Другий шаг. Це все на стороні А. Другий шаг. Обчислення. Це Б. Е. Ну, вибір Б. Вибір Б. Тобто X вирівнює Б. Це все А. Це БР. Це F от М. Б. Сума по модулю 2. H от R. Потім третій шаг. Передавання C, B, R. На цьому прив'язка завершена. Третій шаг. Відкриття секрету. Посилання R, A, до B. Обчислення. Перший шаг, другий шаг. Обчислення F от R. Обчислення F от R. Обчислення, третій шаг, H от R. І далі, H от R плюс B плюс H от R дорівнює B. Звідси ми визначаємо B. Визначаємо B. Тобто, дивіться, отут, коли він отут обчислює FR і порівнює з тим FR, яке він отримує з CVR. І на кінець обчислення B. Які властивості, давайте подивимось, вона має з точки зору цей протокол тих властивості, які, тих визначень, які ми ввели. Перше. Безумовна зв'язність. Безумовна зв'язність. Ну, давайте подивимось, чому. Тому що це B1, R1. У нас дорівнює C B2 R2. Це звідси витикає F R1 дорівнює F от R2. Звідси H R1 дорівнює H от R2. Далі, це B1, R1 дорівнює C, B2, R2. Звідси витикає B1, сума по модулю 2, H от R1, буде дорівнювати B2, сума по модулю 2, H от R2. І якщо ми застосовуємо одне і друге,
звідси випадає, що B1 зарівнює B2. Тобто з точки зору B протокол є досконалим, тобто А не може змінити ставки після гри. Ну і друга властивість його – це обчислювальна секретність. Чому? Тому що F-1, вибачте, і H можна обчислити, коли ми маємо алгоритми, які перевищують можливості алгоритмів полінаріальної складності. А тепер ми з вами після цього такого протоколу з одностороннєю розстановкою наведемо приклад повністю дуальний, скажімо так. Тобто ми мали приклад безумовної зв'язаності та обчислювальної секретності. А зараз наведемо протокол, який більш захищений з точки зору стратегії B. Тобто обчислювальна зв'язність і безумовно секретність. І так, перше, інсталяція. Інсталяція. Фіксуємо P і G першообразний корінь. Тобто всі степені G1, G2, G3 і так далі по модулю P утворюють мультиплікативну групу, тобто дають всі числа від одиниці. Даються числа від одиниці до P в деякому порядку. Друге. Прив'язка. B обирає G. Куб. Випадковий куб з і посилає B до А. Він дорівнює G степені куб. Далі А обирає випадкове F цієї множини чисел і посилає прив'язку нашу. Це дивіться BF і BG R. Модуль. Ну і третє. Розкриття. Стадія розкриття. Стадія розкриття.
А посилає Б. Р. Ну і Б може очистити вже ступені Е модулю П. І звідси обчислювати Б шляхом підбору просто. Або це буде, якщо це буде або вже степені Е модулю П, або Y на G, E, ця схема має властивості, як ми вже казали, повністю дуальні, тобто обчислювальна. Обчислювальна. Зв'язність. Але безумовна секретність. Або безумовна секретність. Ну, чому обчислювання зв'язано? Тому що, якщо ми вміємо, да, обчислювати задачу дискретного логарифму, да, то ми можемо обрати таке n, щоб виконати або ту, або ту. Те значить. Безумовна секретність, тому що для B всі G є першообразним корнем, і всі перестановки є однакові. От такі два протоколи, які ми з вами розглянули. Так? Тепер. Дивіться, що я хотів ще сказати, що чому це не зовсім базовий криптографічний протокол. Тому що фактично це є специфічним протоколом, що розподілу секрету. Але з фазою перевірки або відкриття секрету після його розподілу. Тепер ми з вами подивимось на інший протокол. Підкидання монети по телефону. Ми будемо працювати без перерву чи з перерву? Як? Без. Добре. Ну, його ще називають монетарний покер. І фактично сучасна криптографія, вона почалась саме з таких протоколів, саме таких криптосистем. В протоколі ми будемо використовувати великі числа Блюма. Нагадаю, що це N, P на Q, де P і Q є числами Блюма, тобто вони мають лишок 3 за модулем 4. За модулем 4. Який цей протокол? Значить, ну, знову таки А, Б. Перша стадія. Б генерує випадково П. І генерує число Блюма. N він надає A.
А генерує n випадкових чисел x1, x2, інше xm. І для цих чисел вона обчислює випадкові біти B1, B2 і таке інше Bm як мінус 1, 1 або 0. 1 в залежності від того, чи є відповідний x вичетом квадратичним або не вичетом. Згенерувавши такі біти, вона формує числа y1, які дорівнює x1 квадраті модулю n. І для всіх таких xn вона формує, тобто у нас y є або квадратом або псевдоквадратом. І надсилаємо оці n, це третій етап, b. Четвертий етап. b генерує випадкові b1, біти, b2, таке інше bn. Вгадати случайним вибором, де є які або вичет, або не вичет, і надсилає їх А. Тобто він намагається вгадати по Y і маючи, намагається вгадати, чи є x і чи не є вичетом. Далі п'яте. А розкриває числа x1, xn. Шосте. B перевіряє Y дорівнює X і в квадраті модулю N і відкриває, перевіряє значення, тобто дійсно, чи дійсно так формувала XM числа А. І повідомлює числа сьома P і Q Алісі.
А обчислює 8. Що P дорівнює Q дорівнює 3 за модулем 4. Де P і Q прості. І кінець 8. Випадкові біти будуть наступні. Одиниця. Там, де B вгадав X і N. Ноль. Інакше. Тобто ви бачите, що фактично А підкидає монету і повідомлює її результати цього підкидання Б. Тобто вони формують, практично вони що роблять? Вони формують. Це теж специфічний протокол розподілу секрету, але протокол, який дозволяє розподілено генерувати що? Випадкові числа, відомі тільки одному, другому. Так. Давайте подивимось, чому так. Стратегії. Фактично вони згенерували ОВА випадкове число і так, таким чином, щоб ні один із них не міг відмовитись від свого вибору. Ну, перше, знов таки, стратегія А. Повідомлення B, коли вона повідомляє X і D, невірних результатів. Тобто A підміняє результати підкидання. Друге. B заздалегідь вигадує результати з ймовірністю кожен раз P більше 1 другого. Ну, давайте подивимось, що дає нам протокол. І так, перша стратегія. Для того, щоб підмінити результати підкидання, А повинна знайти колізію. Тобто, такі два елементи Z1 і Z2 які задовольняють умову Z1 в квадраті дорівнює Z2 в квадраті за модулем n. Але їх символи Якобі різні. Тобто одна належить множині квадратів, інша в себе. І нехай вона знаходить такі числа. Ми знаємо, що для чисел Блюма
символ якобы мінус 1 n дорівнює 1. Тоді, щоб знайти колізію, z1 не дорівнює плюс-мінус z2 модулю n. Тобто, z1 плюс-мінус z2 більше нуля, менше n. Нехай у нас перевіримо z1 дорівнює мінус z2 модулю n. Тоді у нас z1 n дорівнює мінус 1 за властивостями символа якобі z2 n дорівнює z2 n. Що не співпадає з нашим припущенням? Тоді у нас z1 плюс z2 більше нуля, менше n, модуль z1 мінус z2 менше n, більше нуля, і z1 в квадраті мінус z2 в квадраті, це розписуємо за рівністю квадратів. Дорівнює нулю за модулем n. Ну, тоді у нас, що оце може бути, оце виконується, тоді норма за припущенням не може бути нашим, до протиріччя прийшли, z1 плюс z2 тільки, n менше нуля, менше n і більше нуля. Тобто ми маємо тут же дільник числа n нетривіальне, тобто ми можемо розкласти n на множники. Тобто задача знаходження колізії еквівалентна задачі розкладення на n на множники. Це перша стратегія. Тобто тут дійсно обчислювальна безпека для атаки підміни результатів свого вибору при підкиданні монет. Тепер стратегія Б. Стратегія Б. Друга. Значить, коли ми підкидаємо і той раз монету нашу, то ми Аліса надає Б Богу число yt дорівнює xyt в квадраті модулю n. За цим числом, не знаючи xy,
Бог повинен вгадати X і N. Ну, ми знаємо, що є рівно два числа додатних і два числа від'ємних, квадрати яких дорівнюють y. Для чисел Блюма це так. Тому вгадати кожен раз з ймовірністю більше одна друга Бог не зможе. Отже, стратегія Боба, найкраща стратегія Боба, це випадковий вибір. Отже, він знов таки забезпечує безумовну секретність з точки зору стратегії Боба і умовно обчислювальну складність з точки зору стратегії Аліси. От так ми генеруємо, розподілено генеруємо випадкові числа. Або обираємо разом випадкові елементи. Таким чином, щоб не один з учасників відмовитись від цього вибору потім вже не зміг. Ну і на кінець у нас є ще один наш протокол, який я казав. Це передача із забуванням. Це передача із забуванням. Передача із забуванням. Передачі секреток із забування. Цей протокол був запропонований Рабіном, де в якому А з ймовірністю 1/2 передає B два простих числа P і Q. Причому в цьому протоколі А не може визначити, чи отримав B, P і Q. Як це відбувається? Перше. А обчислює P на Q, де P і Q прості числа, і передає B. Другий етап. B обирає X випадково обирає X таке, що X менше за n і це просто з n. Обчислює
А дорівнює x в квадраті на n. І передає А. Третє. Зная або базуясь на знанні факторизації n, А обчислює 4 корня квадратних від А. Це є у нас x, n мінус x, y і n мінус y. Випадково обирає один з них, тобто обирає c з цієї множини x, y, n мінус x, n мінус y. Це B. 4. B. Якщо він отримує чи Y, чи N мінус Y, то він отримує можливість розкласти N на множник. Тобто він обчислює, ну, x плюс y і n, який є або p, ну, який є або p, або q, і таким чином отримує розклад n на множинки. Якщо ж він отримує те, що він і так уже знає, або x, або n мінус x, то він не отримує нічого. При цьому А не може заздалегідь знати, чи отримав він таку інформацію, чи ні. Оте, оце протокол, третій протокол базовий, який часто застосовується в практичних протоколах, і він називається протокол забування. Оте. Оте. За рамками нашого розгляду залишилось ще багато протоколів обчислень з зашифрованими даними. Чому? Тому що це протоколи, які є підмножиною всіх протоколів, заснованих на властивостях гомоморфного шифрування. Тому це є окремою тематикою, і ми будемо розглядати ці протоколи, коли будемо розглядати їх конкретні реалізації в деяких системах електронних платежів. Але оці три, додатково ще два, є базовими, які присутні в тому чи іншому вигляді у будь-якому протоколу чи електронного платежу, чи електронних довірчих послуг, чи інших практичних протоколів. Наступного разу розглянемо базові реалізації практичних протоколів забезпечення конфіденційності і цілісності на мережевому та транспортному рівні. Це протоколи IPsec і SSL і властивості їх застійкості. Дякую за увагу.